Нагодують та обігріють. Небайдужі сумчани відправили черговий рейс гуманітарної допомоги нашим військовим у Чернігівську область. Назбрали близько 2 тонн провіанту, а також каремати та плащі. Самооборонівці взялися довести все до пункту призначення, а ще проконтролювати, щоб пожертви сумчан пішли на потреби солдат. Каремати, спальні мішки, продукти харчування, плащі, військову палатку, носки. Ну, тобто все те, що потрібно на даний час. Веземо в Чернігівську область і на блокпости, що будуть стояти по дорозі.